Всім привіт, ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій. А темою даного відеогляду будуть світильники від виробника Майтоні. Це колекція одинарних підвісних світильників. Пропонуються вони з двома плафонами, різними за розміром та формою. Це плафон діаметром 23 см на 22, а цей 29 на 14. Також пропонуються три кольори плафону. Це бежевий, коричневий, є ще третій варіант сірий. Плафони скляні, колір металу і там матове золото. Джерело світла, ось тут знаходиться це LED-модуль. Споживає він 6 Вт, потужність однакова, незалежно від форми та розміру плафону. Видає такий модуль приблизно 35 Вт. Я обидві моделі підключив. Можемо подивитись по черзі. Ось так виглядає ця. Тобто скло не приймає участі в освітленні, воно лише як декоративний елемент. А весь потік світла, він абсолютно вільно розсіюється, але він спрямований донизу. Тобто це моделі не, більше не для основного освітлення кімнати, а як такі локальні підсвітки, наприклад, над столом. Така модель може використовуватись. Якщо це буде невеликий стіл, сантиметрів до 80 діаметром, ну і висота від джерела до стола має бути також невеликою, це десь до 80 сантиметрів. Так виглядає модель з янтарним плафоном. Цю ми можемо вимкнути. Ну, те ж саме, тобто скло лише декоративну роль виконує. А весь потік світла, він спрямований донизу. Тобто буде освітлена поверхня під самим світильником. Так, для порівняння, нехай ця буде вимкнена. Висота в них максимальна 162 см, мінімальною може бути в цій моделі 36 см, тут вона може бути 29. Кріпляться вони за допомогою монтажної планки, діаметр стальової чаші 12 см. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.